Понад 7 000 біограм священників, єпископів, монахів, починаючи із 16 століття і до 1949 року, в одній книжці. Іменний довідник священників історичної Мукачівської греко-католицької єпархії. Книжка присвячена пам'яті отця Іштвана Бендаса, який збирав і в часи комуністичного режиму зберігав біографічні дані греко-католицьких священників. Він працював над цим шематизмом навіть в часи Радянського Союзу, що в такі нелегкі часи, коли було переслідування нашої церкви, він зумів зібрати весь цей такий біографічний матеріал про наших священників. Як ви знаєте, що дуже багато було таких священичих родин, що століттями якби мали таке своє це покликання і коріння, такі родини як Бочинських і інших. Упорядкували праці Іштвана Бендаса, отець Іштван Мороші та його дружина Аніта. Видання вже презентували в Берегові, в Ужгородській греко-католицькій академії імені Блаженного Теодора Ромжі, а тепер і в Ужгородському національному університеті. В цьому довідникові є понад 7 000 імен і прізвищ священників. Ви можете собі уявити, це тільки набрати на комп'ютері. 7 000 прізвищ. Там навіть є більше, тому що спочатку йшлося про майже 7 500, потім дещо не підтвердилося документами. І, звичайно, деякі священники, скажімо, не включені до довідника, тому що залишилися під знаком запитання. Це зрозуміло. Але понад 7 000 залишилося. Тобто це архів, складна архів, велика робота. Тим більше, що треба вивірити, треба ж бути відповідальним за те, що в дійсності священники перебували в тому статусі чи іншому. Ця книжка – це є фактично зібрана документація шематизму всіх наших священників, які служили на території Мукачівської єпархії, яка на той час, скажімо, 16-17 століття охоплювала дуже велику частину території, тому що до єпархії входили частина теперішньої Угорщини, а саме Гайдудорог, так само частина Словаччини з Пряшевом і Кошицями, і так само Марамурош, який зараз є румунська територія. Ми маємо там іменний показчик всіх наших священників, це є титанічна праця. Так знаменно є, що сьогодні ми маємо 24 квітня, саме це є день підписання Ужгородської унії в 1646 році і представлення цієї книжки. Це величезна праця, яку сьогодні презентують, дає рідкісне і особливе уявлення про минуле, яке живе з нами, про особисту і індивідуальну людську історію. В якості генерального консула, а також як звичайний угорських громадянин платних податків, пишаюся, що публікація праці греко-католицького каноніка Іштвана Бендаса, котрий говорив, розумів кількома мовами, реалізація цієї закарпатської наукової програми були підтримані нашим генеральним консульством. За цим довідником можна відстежити переміщення священників з однієї парафії на іншу, знайти дати висвячень в окремих випадках, а також дати смерті. У біограмах згадки про дружин і дітей священників. Але якщо, скажімо, не було нащадків, то про дружин не згадували. Це означає, що простір для наукових пошуків ще дуже широкий, додає Володимир Фенич. Дуже багато залишилося відкритих запитань. По-перше, біля 400-500 прізвищ залишилися під знаком запитання, котрі не потрапили до довідника. Лева частина з них, я вже 100% встановив, що вони були в живімі, просто в силу того, що колись Бендаси і зараз автори, можливо, не мали достатньо підтверджень для того, про що вони існували. Там є окремий розділ про єпископів, окремий розділ про монахів чину Святого Василя Великого. Я вирахував, яка частина була із них докторами богослов'я, докторами якими? Докторами морального, канонічного, церковного і так далі, тобто теж різними. Тобто ми говоримо про те, що фактично на підставі цього довідника я так скажу, без зайвої, скажімо, скромності, можна зробити не одну дисертацію. Подружжя Морошів розповіло, що 3 роки тому почало опрацьовувати спадщину Іштвана Бендаса. Частиною нашого греко-католицького центру є архів та бібліотека імені Іштвана Бендаса. Тут спадщина, більшу частину якої зібрав сам отець Іштван Бендас, і яку доповнив його син Даниїл Бендас. У спадщині Бендасів ми знайшли збірку біографічних даних священників, про існування якої ми знали.
почали опрацьовувати цю базу даних і на кінець роботи побачили, що збірка містить дані про 7517 священнослужителів. Ми опрацювали та створили з них книжку про священників Мукачівської греко-католицької єпархії. До створення вів багаторічний процес та праця. Спершу ми систематизували дані в таблицю, а потім створили бібліографії з доступних даних. Також, за можливості, ми доповнили список фотографіями, які ми змогли дістати. Тож, ми додали близько 700 світлин до біографій. Так було створено це видання, у вступі до якого ми описуємо історію створення збірки біографічних даних разом із дослідницькою роботою Іштвана Бендеса. Передмова написана українською та угорською мовами. Самі біограми – угорською. Довідник має понад 1000 сторінок.